Едем на Киев. А доїхав у могилу. У річницю утилізації колаборант Кирило Стрімоусов отримав пам'ятник від окупаційної влади Криму. Встановили на чинному місці його постійної дислокації на кладовищі Сімферополя. Вшанувати Стрімоусова прийшла ціла вервечка зрадників і призначених з Москви можновладців на чолі з окупаційними ватажками Криму і Севастополя Аксьоновим і Розважаєвим. З найвлучнішою промовою на могилі свого колишнього заступника виступив ватажок окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо. Таким надо бути, гореть по житті. Погорів Стрімоусов дійсно яскраво. Потрощений позашляховик, яким він мчав у бік Криму, знайшли біля Генічеська 9 листопада минулого року. Нібито в нього влетіла вантажівка на такій швидкості, що бронекапсулу люксової машини відірвало від шасі. Хтось тоді подумав не на українських партизан, а на ФСБ. До трощі Кирило Стрімоусов заявив, що російські війська відступлять на лівий берег Дніпра, а окупаційна адміністрація почала виселятися з Херсона, куди вже наступного дня увійдуть українські воїни. Итак, жители Херсона, Херсонской области, помните, все будет хорошо, без паники, русские идут. І русські таки пішли, точніше дали драла з правобережжя Херсонщини під тиском українських воїнів. А сам Кирило Стрімоусов поїхав у чорній торбі до Криму. Кирилл Сергеевич очень достойный человек, очень правильно занял позицию. Кирило Стрімоусов встиг побути кандидатом у мери Херсона, соціалістом, лідером антивакцинаторів і врешті колаборантом, який присягнув росіянам у перші ж миті вторгнення. За це дістав, як не іронічно, пожиттєвий вирок від Одеського суду. Щоправда, покарання відбуватиме уже у потойбіччі, передавши естафету таким близьким до нього іншим колаборантам.